ваш поїзд? Відправляється через 2 хвилини. Ну ми ж просили, не приходите нас пробачати. Ну як ви могли не прийти? Ви ж їдете. Розумієш, так було би легше. А ви вже речі кинули? Провідники нормальні? Так, все добре. Чекай. Стоп. Чому ми вирішили перервати прямо зараз і показати вам незакінчений номер? Справа в тому, що кожного року якась команда завершає свій шлях. І цього року це ми. І так сталося, що цього року це ми. Тому ми вирішили показати вам англійський вокзал як кінцеву точку. І незавершений номер як можливість завжди повернутися, щоб його завершити.